Промисловий центр України «Донбас» у вогні. Після мирної анексії Криму Донецька та Луганська області стали ареною справжньої війни. Серед причин кривавих протистоянь називають ті, що київська влада не чує Донбасу, не задовольняє потреб його жителів, а з іншого боку місцеве населення не визнає тимчасової влади у Києві, яку привів Євромайдан. А також втручання Росії, яка фактично розв'язала цю війну. Справжній корінь бід, які звалилися на голови жителів Донбасу, лежить значно глибше і об'єднує цілу низку соціально-економічних проблем. Подібний конфлікт із залученням зовнішнього гравця був би неможливим на Галичині чи Волині. Чому ж Донбас став сприятливим ґрунтом для сепаратизму? Щоб зрозуміти мотиви поведінки прихильників сепаратизму, потрібно замислитись над психологією шахтаря. Вони люди, якби там інтернальні, не заглиблені в щось. Вони люди, психологія шахтаря, це, до речі, ще британці досліджували, вона подібна до психології солдата. Це люди, які постійно жили і живуть в умовах ризику, і не просто ризику, а загрози власному життю. І хтось з них не знає, чи повернеться з шахти живим нагору. Ландшафт, клімат і рід занять формували психологію місцевого населення. Краєвиди тут чудові, клімат помірний, рід занять – важка промисловість. Радянська влада перетворила шахтаря у робітничу еліту, забезпечувала порівняно високий рівень життя. В Донбас потягнулись люди з усього СРСР. Тяжка фізична праця, яка не вимагала високих технологій і глибоких знань, перетворила регіон на пролетарський клондайк. Тим часом великі гроші приваблювали злочинний світ. З радянських часів Донбас був доволі криміналізованим регіоном. Криміналізованим з різних причин. В першу чергу через те, що свого часу на шахти звозили примусово людей з різних регіонів. Це часто людей, які фактично змушені були там попередньо відбували якесь покарання. А також те, що коли особливо в десь 60-х, 70-х, 80-х роках ці влиті радянською владою кошти на Донбасі з'явилися, очевидно, що великі кошти притягнули і великий кримінал до того. А тотальна корупція, поганий менеджмент останніх десятиліть призвів до того, що індустрію ніхто не модернізував. Вона з'їдала шалену кількість електроенергії та газу і поволі занепадала. Ніхто вже так не працює, як працюють люди в Донбасі. Тобто я особисто був на деяких підприємствах, я бачив устаткування, яке там стоїть, я бачив там, в принципі, обладнання, яке ще було зроблено там в Німеччині, тут таке трофейне обладнання, яке було потім там в 40-х роках ще привезено сюди. За часи незалежності було закрито понад 100 шахт. Часто копальня була годувальником села чи містечка поруч. Вугілля, що було символом звитяги і трудових подвигів, виявилось нерентабельно видобувати і останні 20 років викликали у людей тільки ностальгію. Вони не хочуть змін, вони не хочуть мінятись, і вони готові воювати, щоб не мінятись. Це вся війна, яка йде, це ж війна проти прогресу, по суті, війна проти Європи, проти євроінтеграції. Це такий картофельний бунт. Люди готові боротися за повернення у минуле, бо, на їхню думку, тоді було краще. Про них турбувались, влаштовували навчання, роботу, відпочинок. Вони відчували себе потрібними. Політично дуже старі вони совкові, а ментально вони як діти. Тут такий конгломерат дитячої поведінки і такого замшілого совєтського, значить, косогінського зразка політичних орієнтирів. Сьогодні чимало жителів Донбасу надзвичайно роздратовані і ворожі до західних українців. Вони живуть дитячими страхами. Баба Я замінив привид правого сектору. Допомагали плекати ненависть і сепаратизм місцеві еліти, які ще у 2004 році у Северодонецьку провели сепаратистський з'їзд. З тих часів у Донбасі пам'ятають, що вони третій сорт, що вони якісь там погані. Це ж їм хто до них це доносив? Це доносив Янукович, Ахметов, який вкладав в нього гроші. А чий проєкт Янукович, через якого це все власне і сталося? Це проєкт також Колєснікова, Ахметова, Звягільського, Ефремова. Небажання мінятися призвело до того, що на Донбасі лише концентрувалися соціально-економічні проблеми. Карта із загрозливою статистикою абортів, сирітства, наркозалежності, поширеності СНІДу та смертності корелює з тими регіонами, які зараз лихоманять сепаратизмом. Специфіка Донбасу теж призвела до того, що там дуже мало людей, здатних до самоорганізації, до самозайнятості. Шахти, знову таки, чи великі підприємства призводять до того, що там є тільки працівники, які знають, від якої години до якої відпрацювати. Відповідно, там є питання певної ієрархії, дисципліни, але далеко не самоорганізації.
Донбасі. Разом з тим, карта у довіднику пам'яток архітектури та містобудування показує, що у вимірі культурної спадщини Донбас, на жаль, бідний родич України. Більше того, комуністична ідеологія замінила тут звичні українцю християнські цінності. У цьому, зокрема, переконаний блогер Денис Казанський. До речі, про те, як марксизм експлуатував традиційні уявлення про християнство, писав валійський філософ Бертран Рассел. Погляди сепаратистів нагадують химерний мікс великодержавного шовінізму та радянських міфів. Це така суміш, коли там Микола II, Катерина II, Сталін тут же є, Ленін, а там, я не знаю, ну тобто всіх, все, що завгодно. А до цього ще може докладатися іноді якесь там православ'я, а іноді може бути ще родна віри. Популярний міф про те, що Донбас годує Україну, вже давно спростували. Донбас живе на дотації. Але загострене самолюбство змушує щоразу реанімувати цей та інші міфи. Очевидно, що тільки їх ніхто не чує, тільки їх зневажають, тільки їх упосліджують, тільки їм не дають, тільки їх обзивають. І це все накопичується в якості фрустрації, кажуть психологи. І тут з'являється північний сусід, він каже: пацани, є варіант рішення. У мутній воді легше рибу ловити. Кремлівські політтехнологи, використовуючи болі, біди та страхи мешканців регіону, а також тісні контакти із Росією, з допомогою спецслужб смикають за мотузочки Донбас, аби тримати упокореною всю Україну. 7 мільйонів – це не 2 мільйони, які живуть в Криму. Поэтому мы видим по действиям России, что Россия не хочет аннексировать Донбасс, потому что она прекрасно осознает все эти риски. И она хотела бы переложить эти риски на Украину для того, чтобы, истощая Украину в этой борьбе, добиваться для себя геостратегического положения лучшего, чем было у нее до этого. Однако на Донбассе большинство мешканців – украинцы. Хотя за последние годы их удалось приспати, народження політичної нації на Сході ще має відбутися. Народ має ідентифікацію, народ розуміє якісь основні параметри, і народ плаче, співає, вишиває, танцює, якби має всі ознаки цієї поведінки, але народ чекає, коли його прийдуть і визволять. Це народ. Нація бере в руки зброю і бореться сама. У другій серії трилогії про Донбас ми розповімо про те, як відбувається так звана гібридна війна. Які просачуються мілкими групами через границі, використовує лісні масиви, тобто використовує підтримку місцевого населення. А також про те, як повстає український Донбас, який не хоче міняти свободу на хліб. Ми либо залишимося як держава в цьому конфлікті, либо вона скоро вполне забудуть. У третій серії ми будемо говорити про перспективи регіону, який багато хто вважає для України втраченим. Треба розуміти, що це режим окупованої території. А припинення активних бойових дій не означає припинення конфлікту. Крапка. Треба ставити на молодь, треба давати молоді можливість побачити всю Україну. Бачили, що там не живуть фашисти, що там не живуть якісь кровожери, людожери там і таке інше. Тобто вони просто поверталися і знали, що там такі ж самі люди. Богдан Ворон, Денис Фурдин, Олександр Савранський. Живе ТВ.